ви як бачили? Ні, все нормально було, все в робочому режимі було. Я знаю, що в нього особисті були теж певні обставини зараз, які могли спричинити також нервування і якесь психологічне навантаження, можливо, але я думаю, що це не зовсім коректно. Тобто це я знаю від колег, тобто в нього були певні особисті обставини, і він був в цьому контексті, мені здається, напружений дуже. А з приводу засідання, ну ні, не відбулося, він знав, що воно не відбудеться, не знав, що ініціює, що він ці законопроекти, які... То, що провести експертизу. Завтра буде онкологічна так звана експертиза, і через декілька днів ще інші експертизи, токсикологічна експертиза. Депутати, які вчора були на засіданні? Того, коли його патрульні побачили в автомобілі, він був живий. І дійсно там була нудота і все інше. Це все зафіксовано на боді-камери. І він уже помер безпосередньо, коли йому надавалась медична допомога. Зараз, я думаю, декілька днів пройде експертиза, вона наркологічна. Тобто розглядається дві версії зараз. Дві версії. Перша – це те, що він вдома. Це отруєння, що йому хтось дав щось поїсти в зв'язку з його політичною діяльністю чи якимись іншими мотивами. І друга версія – це, можливо, алкогольне або наркотичне сп'яніння, яке призвело до таких наслідків. Тобто це вже все встановлена експертиза. І я, користуючись нагодою, висловлюю співчуття, приєднуюся до всіх колег, що це дійсно трагедія для сім'ї. Я теж висловлюю своє співчуття близьким рідним. Прокуратура Києва назвала причину смерті вже.